Вже другий рік поспіль управління освіти, молоді та спорту Смілянської міської ради за запрошенням міського голови міста Вадулової Води Республіка Молдова Юрія Онофрійчука відправило у туристичну подорож групу смілянських дітей. Впродовж 10 днів перебування за кордоном 29 дітей відвідали столицю Молдови Орхіяленд, побували на цікавих екскурсіях, розважалися на атракціонах, купалися та засмагали на березі річки Дністер, каталися на водному банані, таблетці, пароході, катері. Загалом перебувало на зміні 300 дітей. Переселенці з України, запрошених дітей та дітей з Молдови. Позитивним враженням і емоціям дітей не було меж. Проживали юні сміляни на території дитячого відпочинкового табору «Перлина Дністра». Знайомилися з іншими дітьми, займалися творчістю, грали в спортивні ігри, відвідували дискотеки. Тож, туристична подорож вдалася, а юні сміляни вже з нетерпінням чекають наступного літа.